Як змінив вас бокс як людину? Не на ринзі, а в житті? Бокс змінив 100%. Ще коли я був дитиною, і в мене з'являлись перші перемоги, а потім були програші. І я розумів, що дійсно що не потрібно задирати голову дуже високо і носа також. А потрібно працювати, тренуватися, бути людиною, бути вихованим. І це допомогло мені тоді і допомагає зараз. Чи вважаєте ви, що бокс формує характер, чи лише проявляє те, що вже є всередині? Бокс, звичайно, формує характер і в кожному віці все сильніше і сильніше. З кожним роком, займаючись боксом, професійний це боксер чи просто людина-любитель, який прийшов просто в зал займатися боксом. З кожним роком дійсно ти стаєш сильніше, так як фізично, так і психологічно. Характер стає сильнішим і дійсно бокс його формує.